Долю бійців правого сектора вирішували у Мукачівському міськрайонному суді. Цього разу захист чотирьох підозрюваних клопотав про зміну запобіжного заходу із тримання під вартою на більш м'який, оскільки напередодні їм змінили обвинувачення. Запобіжний захід відносно обвинувачених, щодо яких здійснює захист захисник, з тримання під вартою змінити на альтернативний запобіжний захист, не пов'язаний з триманням під вартою. Прокуратура зняла обвинувачення у вчиненні терористичного акту. Це єдина стаття, в якій вони обвинувачилися, яка не передбачала альтернативного запобіжного заходу взагалі ніяк. Самі ж підозрювані свою вину не визнають і підтримують клопотання захисту щодо зміни запобіжного заходу. Міцність моїх соціальних зв'язків, ви самі розумієте, що в мене є. В мене є малолітній син, в мене є дружина, в мене є родина, сім'я. Мені потрібно їй допомагати як морально, так і матеріально. Слова прокурора, що ми будемо переховуватися, я думаю, це нелогічно, тому що всі бачили, що ми єдині, хто були ті, котрі хотіли чим швидше і справедливо, і правовому аспекті дослідити цю справу і довести свою невиновність. Я можу вам дати своє слово, що я ніде не буду переховуватися. А слово добровольця, повірте, чогось це значить. Просто я не сам заінтересований, наоборот, чим скоріше, щоб справа завершилася. Тікати від слідства, вже яке закінчилось, від суду, я не збираюсь. Тікають ті, хто себе вважають винними. Я не вважаю себе винними. Я зацікавлений довести цю справу до кінця. Я підтримую думку захисників. Підтримую думку своїх поручителів. У результаті усіх підсудних взяли на поруки міський голова Сколи Володимир Москаль та народний депутат України Михайло Головко. Йдеться про бійців правого сектора Володимира Бурча, Сергія Деяка, Романа Мунчака та Родіона Горбенка. В залі присутній народний депутат України Головко, який має бажання висловити позицію щодо взяття на поруки. Також міський голова міста Сколи, який також висловив бажання взяти на поруки Горбенко, Мунчака, Бурчу і Деяка. Ми бажаємо взяти на, тобто змінити міру запобіжного заходу, взяти на особисті поруки і гарантувати прибуття їх по першому виклику до суду. Нагадаємо, що справу про стрілянину 11 липня розглядають уже протягом 2 років.